Одеський район отримав свого голову. Ним став депутат Одеської облради Юрій Крук. Його на четвертій сесії Одеської райради представив губернатор Сергій Гриневецький. Новопризначений голова своїм головним завданням назвав – забезпечення дієвого рівня державної влади в новому районі. Одеський район відіграє важливу роль в економіці не тільки нашого регіону, а й держави в цілому. Отже, вважаю, що для укріплення цих позицій наше головне завдання з вами разом найближчим часом забезпечити дієвий рівень державної влади в новоствореному районі. Виступаючи перед депутатами, Юрій Крук додав, аби всебічно розвивати Одеський район, він залучив нові кадри. Одеська райдержадміністрація лише починає утворюватися, тому обранцям необхідно прийняти рішення щодо розподілу майна.